Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube-каналі Vector.ua. Поряд з iPhone, Apple Watch є одним із продуктів, які Apple оновлює щороку. І це один із пристроїв, який ми можемо розраховувати побачити цієї осені. Чутки про нові моделі Apple Watch часто затьмарюються чутками про iPhone. Але все-таки ми отримаємо якісь витоки про Apple Watch ще до їх анонсу. В цьому відео розповім про все, що наразі відомо про Apple Watch Series 9. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українськомовного контенту. Компанія Apple в 2022 році зосередила свої ресурси на розробці нового флагманського годинника Apple Watch Ultra. І ми не побачили ніяких нових функцій для стандартної моделі Apple Watch Series 8. Скоріше за все, аналогічна ситуація нас чекає і в цьому році. Аналітик з Bloomberg Марк Гурман повідомляє, що цього року він не очікує ніяких серйозних змін в апаратному забезпеченні. Лише деякі незначні покращення продуктивності моделей Apple Watch. У вересні Apple анонсувала абсолютно новий Apple Watch Ultra, тому слід очікувати незначних оновлень для цього, а також для інших моделей лінійки. Чіп S8 в Apple Watch Series 8 такий самий, як чіп S7 в Apple Watch Series 7, який має таку ж саму продуктивність, як і чіп S6 в Apple Watch Series 6. Тобто вже декілька років не було помітних покращень процесора Apple Watch. Тому в нових Apple Watch Series 9 ми можемо побачити оновлений чіп S9 з деякими незначними покращеннями продуктивності. Але поки що точної інформації, наскільки саме новий чіп буде кращий попередників, немає. Будь-яке оновлення процесора потенційно може призвести до незначного збільшення терміну роботи акумулятора, хоча ми не розраховуємо на серйозні оновлення. За винятком нового чіпа, очікується, що Apple Watch Series 9 пропонуватиме той самий набір функцій, що й Series 8. Ходять чутки, що Apple планує випустити Apple Watch X замість Apple Watch Series 9, щоб відсвяткувати 10-річчя з моменту презентації першої моделі. Згідно зі звітом французького ресурса iPhone Soft, Apple планує пропустити Apple Watch Series 9, подібно до того, як компанія зробила, коли випустила iPhone X. Тобто iPhone 10 замість моделі iPhone 9 в 2017 році. Хоча, на мій погляд, це виглядає дуже малоймовірно з наступних причин. Оригінальні Apple Watch були вперше представлені 9 вересня 2014 року, але вийшли в глобальний продаж 24 квітня 2015 року. Тобто, якщо Apple Watch X презентують в 2023 році, виходить, минуло лише 9 років з моменту, коли Тім Кук представив оригінальну модель Apple Watch. Логічно було б випустити Apple Watch X в 2024 році, або швидше за все навіть в 2025 році, коли буде 10-та річниця фактичного запуску в продаж першого Apple Watch. Але не було чуток про те, що Apple не випустять новий Apple Watch в 2023 році. Хоча Apple не планує серйозних оновлень для своєї лінійки Apple Watch, нові моделі все одно очікуються цього року. Значить, в 2023 році ми, скоріш за все, побачимо Apple Watch Series 9. А ніякі не Apple Watch X. Взагалі, якщо проводити аналогію з iPhone, то iPhone X був революційним смартфоном, адже він отримав нові апаратні технології на той час. Face ID, OLED-дисплей і таке інше. Якби Apple представила нову апаратну технологію в Apple Watch X, важко зрозуміти, де вони взагалі впишуться в лінійку Apple поряд з Apple Watch Ultra за $799. Тому до цих чуток я ставлюсь скептично. Тепер поговоримо про новий Apple Watch Ultra. Apple Watch Ultra є новим продуктом в лінійці Apple Watch станом на 2022 рік. Тому ми ще не знаємо, чи буде він оновлюватися щороку. Поки немає чуток про нову версію Apple Watch Ultra 2023 року. Але є деякі чутки, що Apple Watch Ultra 2 буде анонсовано в 2024 році. З цього можемо зробити висновок, що флагманську серію годинників Apple Watch Ultra купертинівська компанія, скоріш за все, не буде оновлювати щороку, а буде це робити раз на 1.5-2 роки. Інакше зараз би було безліч витоків інформації стосовно нових Apple Watch Ultra, а поки що їх не так багато.
Раніше Apple не оновлювала Apple Watch SE щорічно і немає інформації про те, чи буде оновлення в 2023 році. Друге покоління Apple Watch SE випустили в 2022 році, тому це мало ймовірно. Сподіваюсь, що Apple Watch SE 3 будуть мати трохи більший дисплей. Зараз Apple Watch SE 2 мають два розміри 40 та 44 мм, а Apple Watch Series 8 – 41 та 45 мм. Тож, думаю, в наступному поколінні Apple Watch SE отримають трошки більший дисплей на 41 та 45 мм, щоб бути ще ближче до старшої версії Apple Watch. Наразі точно не зрозуміло, чого очікувати від Apple Watch Series 9, але є деякі майбутні технології, які Apple додасть до Apple Watch. Подейкують, що вже в 2024 році Apple запровадить технологію MicroLED для Apple Watch, використовуючи спеціальні дисплеї, які вона розробляє власноруч, подібно до того, як компанія розробляє чіпи. Дисплей MicroLED буде використовуватися для високоякісних годинників Apple Watch. Ймовірно, це буде Apple Watch Ultra. Технологія MicroLED забезпечує яскравіші та живіші кольори, а також покращить кути огляду. Apple працює над новою версією Apple Watch Ultra з ще більшим дисплеєм на 2,1 дюйма. Оновлення, яке може відбуватися разом з переходом на MicroLED. Наступне, що може з'явитись в Apple Watch, це неінвазивний моніторинг рівня глюкози в крові, тобто без проколювання шкіри. Apple вже багато років працює над функцією неінвазивного моніторингу рівня глюкози в крові для Apple Watch і досягла достатнього прогресу, щоб ця концепція зараз стала функціональною, життєздатною та готовою для використання в майбутніх Apple Watch з деякими вдосконаленнями. На даний момент до точного неінвазивного моніторингу рівня глюкози в крові ще багато роботи, але коли він буде представлений, це стане одним із найбільших оновлень для Apple Watch. Apple щорічно оновлює Apple Watch разом з новими моделями iPhone, тож ми можемо очікувати, що Apple Watch буде анонсований в вересні цього року, а через тиждень або два їх вже можна буде придбати. До речі, пишіть в коментарях під цим відео, чи користуєтесь ви смарт-годинником. Якщо так, то якої він фірми. А якщо вам це відео сподобалось, підтримайте мене вподобайкою, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви досі ще цього не зробили, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!